Нотні барви «Перший випуск» – це інноваційний навчальний матеріал, що створений для дітей віком від 4 років. Складається з нотно-методичного посібника, додатка з акомпонементами для викладачів, музичного лото та фонограм. Нотно-методичний посібник «Нотні барви», затверджений Міністерством культури України, розроблений засновницею та директоркою сімейної музичної студії «Грати легко» Мариною Москалець. Це яскравий, захоплюючий провідник для дітей у світ музики через фортепіанні клавіші. Він знайомить малечу з клавіатурою, нотами першої октави, такими поняттями як ритм, мелодія, музична виразність та багато іншого. Матеріал викладений у доступній та цікавій формі, містить безліч різнохарактерних п'єс-розмальовок, постановчі вправи для рук та захоплюючі ритмічні завдання ігри, що не залишать байдужими маленьких шукачів музичних пригод. Книга-додаток для викладачів – це збірка акомпанементів до усіх п'єс та ритмічних вправ з навчального посібника, а також різних музичних прикладів для розвитку музичного слуху дітей та знайомства їх з різними регістрами фортепіано, характеру музики тощо. І ще до комплекту навчального матеріалу входять музичне лото та фонограми, які доповнюють посібник та допомагають урізноманітнити заняття в класі та закріпити здобуті знання та навички вдома. Замовляйте увесь комплект разом або кожен компонент окремо та долучайтеся до музикування разом з нами. Збагачуйте серця та розуми дітей музикою за допомогою наших навчальних посібників «Нотні барви».